Всім привіт! Сьогодні ми відправляємось в захоплюючу подорож на острова Джеймса Бонда. Поїхали! Ну, все починається з того, що вас забирають з-під готеля орієнтовно 8-8:30. Ви мусите чекати на рецепції свого готелю, щоб вас забрали. Це якщо йдеться мова про Паттонг локацію. Після того, як вас заберуть біля вашого готеля, вас орієнтовно ще годину часу будуть вести на Ао-пір. І тут вже, в принципі, вас зустрінуть, ви підпишете страховку і так далі. Потім вже відправитеся, я так зрозумів, в тур. Ще такий момент. На острова Джеймса Бонда нам пропонували два види екскурсій. Один був спідботом, а другий був великим кораблем. Тож, в даному випадку буде йтися мова про тур на спідботі, на швидкісному катері. Спідботом я вже не перший раз їжджу, рекомендую сідати ззаду, тут буде трошки шумніше на моторах, але зато вас тоді не буде сильно підкидувати, тому що швидкісний катер він буде постійно пригати, зад за рахунок моторів він є тяжчий і він буде такий більш устойчивіший, а той, хто буде сидіти спереду, він прям буде дуже сильно пригати. Перша зупинка в цій екскурсії – це є Панак Айленд. Я так зрозумів, у нас буде зараз прогулянка якимись скелями. Ми підемо всередину цієї печери. Вона називається чомусь Ice Cream Caves, якби зморожено, не знаю, подивимось. Також казали, що воно може падати на голову, тому нам роздали оці шлеми. Тож, і там буде досить темно. Надіюся, мені вдасться щось засняти і показати вам. Так, ця пещера довжиною 120 метрів. І тут і дуже темно, того всі з ліхтариками. То нас закликають не торкатися сталактитів, тому що вони дуже довго робляться. Ось такий маленький кусочок виробляється протягом 2 років. І якщо ми торкаємося, ми це ламаємо. А якщо ми це ламаємо, треба буде знову 2 роки, щоб це зробити. The sparkling on this rock that's gone because every day the people step on this rock, walking on this rock, and after that the sparkle on this rock is gone. І от в кінці цієї пещери, яку ми проходили, ось така лагуна. Тож дивіться, така зупинка на острові Панак, вона є в пещери, вони називають Ice Cream Caves, за рахунок того, тобто пещера з морозивом, вони так це називають жартома, тому що всередині є велика кількість сталактитів. Просять бути обережними до сталактитів, просять їх, щоб ми їх не торкалися, того, що вони дуже довго утворюються. Там буквально маленький кусочок за рахунок води він утворюється лише протягом 2 років. Боже, який неадекват ззаді співає, щоб просто якось заважати мені вести цей канал. Ну, такі люди зустрічаються. Ладно, пробачимо їм. От. Не знаю, було цікаво, але всередині було дуже жарко. Такими короткими перебіжками, можна так сказати, на цьому спідботі ми вже дісталися на черговий острів. Цей острів називається саме острів Джеймса Бонда, як весь цей тур. От, до речі, на рахунок часу. До
першого острова, де ми були, нам тривало це орієнтовно 20 хвилин на спідботі, і сюди буквально, я не знаю, мабуть 10. І дали нам тут часу 40 хвилин на самому цьому острові. Не знаю, мені здається, це досить мало. Ну йдемо глянемо, що тут можна побачити за цей час. Ось тут насправді причалив наш спідбот. І відразу звідси тут ти ще не встигаєш зайти і вже тобі продають всякі сувеніри. Тут можна придбати з цього острова. Чимчук настоящий. Типу, от всякий чимчук. справжній жемчуг, ну він досить тяжкий. Не чимчук. Також багато всього іншого різного тут можна придбати. Ну а ми йдемо далі. Тут знаходиться ось ця знаменита скала, де можна сфотографуватися і загадати бажання. До речі, я не знаю, як це створилося природою, мабуть, був якийсь обвал або що, як воно так сталося. До речі, воно виглядає так, я спочатку не міг представити, як начебто ця скала вона розкололася, але як так рівно. І ось тут, коло цієї дирки, всі, в принципі, фотографуються і загадують бажання. Ну, знаєте, ось я теж прийшов сюди, де всі туристи і, типу, де всі роблять фотографії рядом з оцією, що позаду мене цією скалою, яка втривалася в цьому фільмі. Але знаєте ж саме цікаве, що мене дивує? Що як просто лише декілька фрагментів з фільму, до речі, який знявся ще в 1970 якомусь 4-му році, якщо я не помиляюсь, може розпіарити даний острів, буквально деякі кадри. Точно така сама ситуація була і з пляжу Майя-Бей. Ну, тобто, буквально ось декілька кадрів і це стає максимально популярне місце. Також я зрозумів, отут і поряд з цією скалою Джеймса Бонда є оглядовий майданчик. Десь там наверху треба піти піднятися, ще оглянути. Тут і наверху є ще одна така фотозона. Взагалі весь острів оцей зводиться, в мене таке враження, щоб просто приїхати сфоткатися з цією скалою. Дивіться, яку загалом можу дати вам рекомендацію, коли сюди прибуваєте. Як сюди приїхали, відразу минаєте ці всі ларьки, там де вам пропонують щось, якісь сувеніри і так далі. Тому що, в принципі, такі сувеніри подібні, я думаю, ви зможете купити і по всьому Таїланді, окрім, мабуть, футболок з надписом Джеймса Бонда. Ну, не суть. Діло в тому, що ви там просто втрачаєте час, у вас є всього на все 40 хвилин. Острів досить маленький і він є лише для того, щоб ви собі змогли зробити декілька крутих фотографій на фоні тієї скали, що є заді мене. Ви приходите сюди, робите класні фотографії. Той оглядовий, який я думав, це не зовсім оглядовий, це просто ще одна фотозона, але якщо ви її обійдете довкола, ви там нічого толком не знайдете, там буде ще один такий пірс, куди теж приводять туристів. Тож, зробили фотки, а вже тоді потім, коли у вас лишився якийсь час, ви можете йти шопатися, подивитися, які тут сувеніри. Це лише моя така особиста думка, тож, якщо приїдете, зрештою, я не знаю, дивіться самі, заради чого ви сюди приїхали, але якось так. Острів лише заради фотографії, от так. Нас вже привезли ще на таке одне поселення повністю на сваях. У нас тут і буде, в принципі, ланч, обід. Це є та відмінність, яка, в принципі, була з поїздкою на великому паромі, на великому кораблі. Я так зрозумів, тут весь наш ланч. Тут є рис, ще один рис. Тут є лапша по типу пад-тай. Тут є рибка ніяка в кисло-солодкому соусі, курка з карі, овочі, курка і суп з морепродуктів. Ну що, є також якісь овочі, вода і кольорова вода. Також от відразу можна вийти з приміщення, де ми поїли, і тут продають також всякі сувеніри. А все воно є, стоїть на сваях, на воді.
загалом, під'їжджаючи до цього такого поселення, яке повністю на сваях, нам гід розказував частково таку предісторію, типу, як такі загальні дані, скажімо, навіть не історію. Він розказував, скільки тут людей живе, що тут проживає 2,5 тисячі людей. Також що тут порядка 100 будинків. І це все є поставлене на сваях, і живуть ці люди абсолютно автономно самі. Якби тут є паром, який теж постійно їх дає можливість їздити на материк. От. Також населення тут і все місцеве, вони є там 99%, вони є мусульмани. Вони тут також мають свою мечеть, також вони тут мають і свій стадіон, також мають свою школу. Ну, якось отак. Ну, а до речі, чому саме тут ті люди живуть? В принципі, я не знаю. Будь я прослухав те, що гід розказував, або він не розказав. Я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть в коменти, чому саме тут ті люди опинилися, чому вони живуть тут на сваях. Ну і наступною, мабуть, така зупинка, яку я найбільше очікував. Це є каякінг в таких пещерах. Я не знаю, тут настільки близько до тих всіх скал. От ззаді нас хлопчина, він нас, в принципі, везе на цьому каяку. Не знаю, я не можу підібрати слів, але це зовсім інша атмосфера. Це зовсім інший світ. Це зовсім інші закриті. Блін! Куди я попав? Це нереальний світ. І прямо понад скалами. Буквально ось на виконати руки. Просто нереально, це не передати словами. Ти попадаєш в окрему таку кімнатку, дивіться. І це все в таких скалах. Ну і остання зупинка цієї екскурсії стала на острові Накаяй. Тут є такий пляж. В принципі, у нас є аж ціла година. Тут можна поплавати, тут можна почилити, тут можна випити, там є бар на берегу. От, також тут можна всякі морські розваги. Типу, як ми бачимо, джет-скі або оцей параселінг можна політати. Тож, я думаю, що ця подорож цілком така захоплююча. Ну і на завершення хотів би підвести якийсь підсумок, кому підійде ця екскурсія, скільки вона коштує і так далі, як це все пробігало. Тож, як по мені, ця екскурсія підійде всім, хто хоче побачити трошки інакший Таїланд, хто не хоче побачити лише чисте море і так далі. Ну, мабуть, вона буде менш цікава дітям, бо їм не буде чим зайнятися. Потім, що ще хотів би сказати? Тут немає снорклінгу, того що, в принципі, ми переїхали, цей район Пханга називається, якщо я не помиляюся. І тут вода така, вона досить мутна і банально просто не буде видно ніякого підводного світу, тому це навіть і не пропонується. На рахунок вартості цієї екскурсії. Дана екскурсія, до речі, так як я вже згадував, вона може бути в двох версіях, може бути спідботом, може бути звичайним кораблем.
Відмінність в екскурсії на спідботі і на кораблі є лише тим, що ми маємо на один раз менше каякінг, але ми зупиняємося ще на додатковому поінті, там де ми мали ланч, там де я вам показував в цьому поселенні на сваях. І орієнтовна вартість цієї екскурсії в середньому вона 1500 бат. Я думаю, що ви можете походити, пошукати екскурсійних ларьків по цілому Пхукеті, їх є дуже багато. Можете попробувати торгуватися на нижчу ціну. Це вже є на вас. Але я так, то, що я ходив і бачив, середня вартість цього це 1500 бат. Орієнтовно, мабуть, 40 євро. Ось такою вийшла подорож на острів Джеймса Бонда. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на канал, можете поділитися відео з друзями. І всім до зустрічі в наступному відео. Всім пока! Ще забув розказати на рахунок, що варто мати зі собою. Можете взяти з собою купальник, плавальні труси. Візьміть з собою рушник, візьміть з собою сонцезахисний крем, візьміть з собою сонцезахисні окуляри. Можете взяти з собою такі спеціальні шльопанці для коралок, вони вам не будуть лишніми, прогулюючися по піщерах, які ми були на самому початку. От. А так, в принципі, все. Ну і гроші, тому що хочете закупити якийсь сувенір, або якийсь напиток, або ще щось, відповідно, потрібно мати з собою гроші.